Рідні, однокласники, друзі, вчителі до будинку траурних подій у Хмельницькому прийшли попрощатися і провести в останній путь Дмитра Безрукого. Покой, спаси нас, праведними раба Твого, і усели його дворах, як написано. Попрощатися зі своїм учнем прийшла класна керівничка Дмитра Безрукого та вчителька математики Надія Кирилишина. Я його була класний керівник із 5 по 9 клас. Ми вчителі, це ми батьки. Наші учні – це наші діти. Він сидів на задній парті, він біг на перерву саме перший і приходив саме останній. Але він дуже трудолюбивий. Він не так вчився відмінно по всіх предметах, але любив окремі предмети і знав їх на відміну. Це свята дитина. З Богом спочивай. Родичка Дмитра Олена Риженко каже, вони жили в одному дворі. Дуже гарний хлопчик, дуже такий старанний, позитивний. Коли почалась війна, він в перші дні пішов і просився, щоб його взяли добровольцем. 5 років поспіль із Дмитром дружили, розповідає його подруга Любов Шушкова. Розповідає, говорив, що скоро зустрінуться. Казав, що обов'язково повернеться, що поп'ємо кави і погуляємо разом, і будемо святкувати перемогу. Діма не завжди будемо пам'ятати як хорошого, світлу людину, яка ніколи не покине в біді, яка завжди підніме трубку, запитає, як ти, скаже, куди під'їхати, що зробити для того, щоб підняти твій настрій. Зараз, на жаль, ми не можемо нічого вже зробити, щоб з ним було добре. Поховали героя на Алеї Слави Раковського кладовища у Хмельницькому. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.